Коли справа доходить до транспортних гелікоптерів, мало що відрізняє військові від цивільних. Безперечно, прилади, вантажопідйомність та внутрішня конфігурація можуть змінитися, але більш-менш за швидкістю вони залишаться такими самими. Ще один аспект полягає в тому, що деякі з військових версій спочатку були цивільними версіями, модифікованими для використання у військових цілях. Честь стати розробником визнаного найшвидшим вертольотом у світі належить американській фірмі Sikorsky Aero Engineering Corporation. На програму було витрачено 50 мільйонів доларів. Перший політ досвідченого зразка Sikorsky X-2 відбувся 27 серпня 2008 року. Цей літаючий апарат будувався з урахуванням експериментального вертольота S-69. Мав співвісну схему з гвинтом, що штовхає. Управління машиною електронне. Конструкторам вдалося досягти швидкості 415 км на годину. Усі отримані висновки в результаті програми стали основою військового вертольота S-97 Raider. Sikorsky S-97 Raider є однією з найновіших розробок в галузі військового конструювання. S-97 Raider є безпілотним вертольотом, який відрізняється від своїх попередників більшою швидкістю та маневреністю. За допомогою нових технологій він може літати зі швидкістю близько 400 км на годину, що вдвічі більше, ніж у звичайних вертольотів. Також, завдяки своїй маневреності та відмінній стабільності в повітрі, S-97 Raider може здійснювати обертання на місці та виконувати складні маневри, що дозволяє ефективно використовувати його в бойових умовах. Крім того, Sikorsky S-97 Raider оснащений новітніми системами озброєння, які дозволяють проводити бойові дії в повітрі та на землі. Зокрема, вертоліт може бути укомплектований кулеметами, гранатометами та різноманітними ракетними системами. Далі йде не менш цікава машина – Bell V-280 Valor. Це американський багатоцільовий вертоліт, розроблений компанією Bell Textron. Він є одним з претендентів на отримання контракту від американської армії на нову вертолітну платформу для заміни старіючих вертольотів Black Hawk та Apache. V-280 Valor є вертольотом з турбувальними двигунами, який здатний досягати швидкості до 520 км на годину та має дальність польоту до 480 км. Він має максимальну взлітну масу 16 тонн та здатність перевозити до 14 пасажирів. Ще одна особливість V-280 Valor – це можливість перетворення крісел пасажирів в ганштовні стійки, що дозволяє використовувати цей вертоліт як бойову платформу з високою вогневою потужністю. V-280 Valor може переносити до 8 ракет Hellfire та 4 керованих ракет GAGM, а також кулемети та гранатомети. У порівнянні з іншими гвинтокрилами, V-280 Valor має менші вібрації та шумові характеристики, що робить його більш комфортним для пасажирів та ефективним у бойових умовах. Airbus H-160 – це найновіший вертоліт компанії Airbus Helicopters, який був представлений у 2015 році та введений в експлуатацію у 2020 році. Цей вертоліт розроблений з використанням найсучасніших технологій, що забезпечують надзвичайну продуктивність та ефективність. Одна з ключових особливостей H-160 полягає в його технологічній новизні. Наприклад, вертоліт оснащений цифровим керуванням польотами з пілотажною системою Fly-by-Wire, що забезпечує точність та стабільність при маневрах. Також H-160 має новітні системи навігації, які дозволяють пілотам легко та точно керувати машиною. Ще однією важливою особливістю H-160 є його покращені характеристики з польотної точки зору.
він може розвивати швидкість до 296 км на годину, має дальність польоту до 851 км та може підніматися на висоту до 5000 метрів. Сікорський С-92 – це потужний багатоцільовий вертоліт середньої вантажопідйомності. Вертоліт створений з метою виконання завдань, пов'язаних з транспортуванням пасажирів, пожежогасінням, пошуково-рятувальними операціями та перевезенням вантажів. С-92 має два двигуни GE-CT7-8A, кожен з яких має потужність 2000 кінських сил, що забезпечує йому швидкість польоту до 306 км на годину та дальність польоту до 1000 км. Вертоліт може перевозити до 19 пасажирів та 3 членів екіпажу. Одна з головних переваг С-92 – це його висока маневреність та стійкість в повітрі. Вертоліт оснащений автоматичною системою керування, яка дозволяє виконувати політ навіть у складних погодних умовах. Крім того, С-92 має великий обсяг вантажного простору, що дозволяє перевозити різноманітні вантажі та обладнання. Leonardo AW609 – це літак вертикального зльоту та посадки з гібридним типом приводу. AW609 є першим у світі гібридним літаком, який може пересуватися як гелікоптер і як літак. Літак пропонує велику швидкість та дальність польоту порівняно з традиційними гелікоптерами, що робить його особливо привабливим для використання в комерційних та військових цілях. AW609 має два двигуни, які працюють як турбінні та електричні приводи, що забезпечує йому високу маневреність та економію палива. Літак може розганятися до швидкості понад 510 км на годину і має дальність польоту більше 1000 км. Сікорський CH-53K King Stallion – це один з найбільших та найпотужніших вертольотів у світі, який був розроблений для військово-морських сил США. Цей вертоліт є наступником CH-53E Super Stallion і був призначений для виконання завдань, пов'язаних з перевезенням важких вантажів та людей, а також для підтримки військових операцій. CH-53K King Stallion має вражаючі технічні характеристики. Вага гелікоптера складає 39 900 кг, а його довжина – 30 метрів. Ширина машини складає 7,6 метра, а висота – 8,6 метра. Завдяки своїм великим розмірам CH-53K може перевозити до 15 тонн вантажу, що дозволяє перевозити техніку, обладнання та військових в будь-яку точку світу. Один з ключових елементів CH-53K King Stallion – це його новітня авіоніка, яка дозволяє вертольоту працювати в будь-яких погодних умовах та в нічний час. Вертоліт оснащений передовими системами навігації та комунікації, а також нічним баченням та інфрачервоними приладами, що дозволяє йому безпечний політ в будь-яких умовах. Ми можемо тільки здогадуватися, які ще нові можливості та досягнення чекають на нас у майбутньому. Ну що ж, друзі, на цьому сьогодні все. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на канал і ввімкнути сповіщення, щоб першими дізнатися про вихід нового ролика. Спасибі за перегляд, побачимося!